Здоровьте, здоровьте. Здоров'я. То ми банда з Музі. Це Марек, це Скіпка і я Сашко. Ми живемо у поселке Любич. У самом красивом поселке України. Усой планеті. І усой галактиці. І у всій вселенной. На цьому каналі не збивайся. І ми вирішили создать канал, на якому буде вся наша жизнь сельская, беззаботна. мозольная жизнь. Ми будемо знімати, як ми їбашимо на городі, як ми полем картоплю, як збираємо жуков, Як ганяємо коров, як ми віддихаємо від трудних днів. як пасем коров, як робимо все, що захочемо. Як гуляємо у футбол, як бухаємо на барі, як ходимо на турніки, все. Усе покажуть нашу життя. Да. Короче, буде весело. Це наша площадь. Да. Церква у нас. Мы же говорили, что у нас красиво. То парк. Ну то так. Це Да. перукарня. Це наша перукарня. Ми тут стрижемо скидки свої. Да. О, до того, здання. Подивіться. Перукарня.